Щире вітання! В ефірі програма «Музичний дарунок». Завдяки нашим воїнам несемо до ваших осель радість та тепло. Дякуємо, рідні захисники, переможемо! Як бачимо, листопад дарує нам багато іменинників. Серед них – розумний, щирий та відповідальний хлопець Дмитро Тарасович Бабчук з села Пнів Пасічнянської громади, який сьогодні святкує своє повноліття – 18 років від дня народження. Дорогого та люблячого брата, сина, внука від щирого серця – вітають рідні – сестра Марічка, мама Марія, тато Тарас, бабуся Марія та дідусь Михайло, а також хресні батьки. Дмитро дуже людяний та добрий, який останнім поділиться з ближніми. А ще він старанний. Любить іменинник займатися спортом, зокрема футболом. А ще захоплюється інтелектуальною грою в шахи. Чуйний, турботливий, найкращий у світі брат, каже сестра Марічка, яка дуже сумує за рідним. Адже доля розпорядилася так, що зараз брат і сестра в розлуці, та в думках вони завжди єдине ціле. «Братику, мій любий», – звертається до Дмитра сестра, – «з днем народженням тебе! Скільки б у житті не було негараздів і скільки б кілометрів нас не розділяло, пам'ятай! Подумки я завжди поруч. Підтримую тебе. У цей день бажаю тобі, щоб усе виходило, щоб щастило, щоб любов і радість не покидали тебе, сил, здоров'я та достатку, і щоб кожна маленька мрія збувалася». 18 – це не просто дата, а новий, відповідальний, інтригуючий етап твого життя. Це океан нових безмежних відкриттів, емоцій і почуттів, які безсумнінно подарують тобі багато дивовижних спогадів. Не прогав цей час. Для батьків син – це надія та гордість, радість, а також щастя. «Мати такого сина, як ти в нас, – каже мама Марія і тато Тарас, – це великий дар з небес. Тому для нас сьогодні особливе свято, бо ти народився. Синочку, вітаємо тебе з твоїм днем народженням та бажаємо, щоб ти ніколи не сумував і завжди був у гарному настрої, щоб твої бажання здійснювалися, а я, анголохоронець, ніколи не відходив від тебе далеко. Нехай кожен день твого молодого життя буде справжнім святом, сонячним та веселим. З днем народженням, синку!» Як добре мати брата у житті, як буде треба, допоможе він тобі. Сім'я – це радість, твій квітучий сад. Брат, брат, брат. Нас мама одна і тато один, і посмішка одна на двох. Ми разом росли, ідем по житті, один за одного, один за двох. Завжди зі мною. Я щаслива, що ти є сильною стіною. Братику, мій братику, ми з тобою дуже схожі. Братику, мій братику, разом ми багато зможемо. Братику, мій братику, з тобою дуже схожі. Братику, мій братику, разом ми багато зможемо. Давай по житті ми будем в душі веселі, безтурботні діти. Хай наші батьки будуть завжди гордитись нами і радіти. Він завжди зі мною. Я щаслива, що ти є сильною стіною. Братику, ми з тобою дуже схожі. Братику, разом ми багато зможемо. Thank you.
буде треба, допоможе він тобі. Сім'я – це радість, твій квітучий сад. Брат, брат, брат. Братику, мій братику, ми з тобою дуже схожі. Братику, мій братику, разом ми багато зможем. Щоб ми плакали.